Ми біля Підліснянської школи Монастирського району. Навчання в ній зараз призупинено. Двері на замку. Юрій Роман каже, в третьому класі цієї школи навчалась його дочка Катерина. Подала до суду, бо у нас закрили школу перед початком навчального року. Позиваємося на районну адміністрацію і на районну освіту, щоб суд скасував рішення відділу освіти, розпорядження і наказ адміністрації про закриття школи. Мар'яна Місюрак навчалась в п'ятому класі Підліснянської школи. Зараз їздить у школу в село Високе Монастирського району, за 9 кілометрів від дому. Хотіла би вчитися тут. Тут краще. Тут рідне село. На плюгати не їздила. Ну, в школі мало друзів, але деякі пішли, більшість вже. Голова батьківського комітету Наталія Луцан каже, 18 учнів цієї школи зараз навчаються в селі Горожанка за 3 кілометри від Підлісного, доїжджають автобусом. 14 дітей батьки возять у Височанську школу. З початку вересня по 18 жовтня вони ніде не вчились. Ми приходили сюди в школу, трохи займалися вдома з дітьми, трохи в школі займалися з дітьми, батьки суто. Перших три тижні то навіть вчителі нам, як 30-го числа, сказали, що нам треба шукати вчителів. Ми були, знайшли деякі вчителі з Бурштина, приїжджала вчителька, займалася трохи з дітьми до трьох тижнів. Ярослав Куриш з Підлісного телефоном розповів, своїх двох дітей віддав на навчання в Горожанку. Тому що закрили школу, тому що там краще умови, краще школа, краще навчання. Оце так, як воно є. Наказ про тимчасове призупинення діяльності школи директорка Любов Місюрак отримала 23 серпня. Керівниці немає у селі, тому ми поспілкувалися телефоном. А скажіть, будь ласка, а документи учнів і вчителів зараз знаходяться в школі? Вони зачинені? Знаходяться в школі, так. Всі документи знаходяться в школі. 27 серпня мала відбутися передача. Але ця передача не відбулася. Комісія не прибула у школу. Іванна Грабар 5 років працювала вчителькою молодших класів в Підліснянській школі. Каже, минулого року у колективі було 10 вчителів, не було педагогів з української та англійської мов. Наші вчителі все літо виходили на роботу до останнього дня, так? І наскільки я знаю, що вони 2 вересня написали заяви на звільнення і на перевід в Горожанську школу. У цій школі може навчатися 140 учнів. Минулого року їх було 32, розповіла начальниця відділу освіти Монастирської райдержадміністрації Любов Николаїшина. За її словами, 8 класу не було. Питання закриття Підліснянської школи розглядалося вже протягом 3 років. В минулому навчальному році виникла така ситуація, що крім малої кількості дітей, у цій школі не було відповідних фахівців. Так склалося, що окремі вчителі навчали дітей з 6-7 предметів. Якщо в районі в середньому 24 тисячі, то утримання однієї дитини Підліснянської школи – 47,5 тисячі гривень. Начальниця обласного управління освіти Оля Хома прокоментувала цю ситуацію так. Керівник навчального закладу мав би після інформування про можливе закриття даного навчального закладу, видати наказ про те, що педагогічні працівники і інші працівники, які працюють у даній установі, повідомлені про можливе вивільнення або зміни істотних умов праці. Відділ освіти звільнив директора навчального закладу, не запитавши з його, які дії він вчинив для того, щоб були, скажімо, переведені педагогічні працівники, повідомлений центр зайнятості, якщо неможливо працевлаштувати педагогічних та інших працівників. Разом з тим мав би запитатися, куди переведені діти, яким чином, який наказ виданий даним керівником цієї школи. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.